ДТП за участю поліції. На околиці Івано-Франківська відбулася масштабна автотроща. Зіткнулися службовий автомобіль та іномарка. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з одним із водіїв та з'ясувати усі подробиці дорожньо-транспортної пригоди. Деталі – за мить. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вранці на перехресті вулиць Тисменницька та Полина Юності. За словами працівників патрульної поліції, водій іномарки не пропустив службовий автомобіль, внаслідок чого відбулося зіткнення. Правоохоронці додають, їх авто рухалося із увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом. Відбулося зіткнення двох транспортних засобів, які внаслідок чого двоє патрульних отримали тілесні ушкодження. Водій Audi не зазнав жодних ушкоджень, на щастя. Патрульні на даний момент перебувають в медичному закладі на обстеженні. Також водії патрульні прийшли освідчення, вони не знаходились в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Те саме і водій. За висновками експертизи, він також не перебував у стані сп'яніння. Втім, у пана Володимира дещо інша версія. Каже, рухався на зелений колір світлофора, поліцейський ж на червоне. Крім того, додає, ніяких маячків та сигналів у тих не було. Я не помітив їх, бо швидкість була шалена. Ви ж бачите, куди машину викинуло. Швидкість була просто шалена, і я їх не міг помітити ніяк. Цих гучних маячків теж не було. Вони поїхали на червоне світло, і вони всі машини об'їхали третім рядом, вони вискочили за машин. Розумієте, на шаленій швидкості я не спів реагувати. Серйозних травм Володимир не отримав. Каже, лише трохи шокований, а от машину вже полагодити не вдасться. Я думаю, що там вже не буде машини. Її дуже сильний удар дістало. На ремонту не підлягає. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група. Головному управлінню Національної поліції України в Івано-Франківській області поки що цю ситуацію не коментують.